За борги за воду її будуть відключати. В одному з миколаївських музеїв відкрили виставку іграшок. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. І ми продовжуємо. За тиждень Миколаївводоканал відключатиме водопостачання людям, які мають борги перед підприємством. Середня заборгованість абонентів складає 7500 гривень. Ольга Рудова живе у Миколаєві, одна виховує трирічну дитину, має борг перед міським комунальним підприємством «Миколаївводоканал». Минулого вівторка я отримала повідомлення від Миколаївводоканалу про те, що в мене є заборгованість у розмірі 6992 чи 3 гривні. А про цю заборгованість я вже знала давно, але в силу сімейних обставин я не змогла вчасно платити гроші. А так як я знаходжуся в статусі мами одинокої, в мене є донька 3 роки, я дуже боюся, що відключать воду за цей борг. А для сім'ї залишитись без води – це дуже страшно. Генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, заборгованість містян станом на 1 травня 2019 року – понад 94 мільйони гривень. Це означає, що ця заборгованість є дуже критичною для підприємства. Підприємство знаходиться в тому стані, коли дуже складно сплачувати за електроенергію, коли потрібно платити заробітну плату робітникам підприємства, коли потрібно закуповувати реагенти, матеріали та таке інше для проведення тих чи інших робіт, для того, щоб усувати дуже вчасно ті аварії, які є на наших застарілих мережах. І відсутність оплати за наші послуги призводить до того, що ми можемо затягувати ці періоди, ми можемо невчасно ремонтувати наші мережі, а загалом ми можемо навіть припинити подачу послуги. Я не хочу, щоб це було високопарно, але це так є. Якщо ми не сплатимо за електроенергію, водоканал буде відключений постачальникам і місто може залишитися без води. Ольга Рудова говорить, борг сплатити готова, але вся сума для її сім'ї завелика. Якщо б була можливість реструктуризувати цей борг або виплатити частинами, я б скористалася цією можливістю. Станом на сьогодні більше 150 людей, які мають найбільші борги від 20 до 40 тисяч гривень, отримали повідомлення про відключення водопостачання та водовідведення. За словами генерального директора «Миколаївводоканалу» Бориса Дуденка, на підприємстві готові піти абонентам на поступки. Навіть 14 травня ми могли вже відключати абонентів від водопостачання, але ми все розуміємо. І тому даємо ще неділю до 21 числа для того, щоб абоненти, в яких є заборгованість, дуже швидко звернулися до водоканалу. Та шляхом компромісу ми досягли домовленостей. Може це бути реструктуризація боргу, погашення якоїсь першої половини, 2/3 частини боргу та таке інше. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулася виставка «Дитяча іграшка. Традиція і сьогодення». Усього на виставці представлені 30 іграшок. Найстаріші належать до 19 століття. Лекторка Любов Запісочна розповіла про одну з них – «Патрьошку». Вона не російська, вона за походженням японська або навіть китайська, бо японці в них дуже багато запозичень з Китаю, які вони асимілювали так, що це стало традиційною японською іграшкою. Якраз оця матрешечка, це миколаївська майстриня Олена Каркішка, робила копію з цієї першої самої малютінської матрешки. Тобто тут така жіночка одягнена в сарафанчик, в сорочечку, з хустинкою. 4-річна Маргарита Малік прийшла на виставку з власною лялькою. Її звати Монстряска. Вона ділить спагат. Мама Маргарити, 26-річна Олександра Малік, пригадує свою улюблену іграшку. Я дуже любила машинки, паровозики. У мене в дитинстві була залізна машинка «Лего». Я її зібрала сама з таких, з конструктора залізного і гралася. На виставці представлені мотанки, свистки, іграшки у вигляді людей та тварин.
обирали за тим, які виразні, зрозумілі дітям, які в гарному стані збереження. В першу чергу це, у нас навіть є одна кам'яна іграшка, здебільшого це кераміка, тобто іграшки, які ліпилися з глини, опалювалися в печах, причому їх і робили, і опалювали в печах одночасно з посудом, якраз ці іграшки вони заповнювали проміжки між глечиками, кухликами, мисочками. Наші предки намагались використати кожний сантиметр свого горна керамічного. Олена Хазова прийшла з друзями. Каже, цікавиться історією іграшок. Сама я роблю мотанки, тому я прийшла сюди. Але я подивилася, як тут стільки і з глини, і з дерева іграшок, свістульки дітям, так сподобалося. От, я з захопленням прийшла на цю виставку. Виставка та лекція до неї тривали 45 хвилин. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. І це були всі новини на цей час. Наступний випуск дивіться о 8:30. На все добре.